Інтернету кожен дім. У Києві обговорили концепцію розвитку цифрової економіки України. Вже за 2 роки планують збільшити кількість користувачів широкосмуговим інтернетом втричі. Це робитимуть за рахунок розповсюдження доступу до глобальної мережі в селах. Також до всесвітнього павутиння підключатимуть школи та медзаклади. Нині доступ до нього зі швидкістю близько 100 мегабіт на секунду мають лише 5 мільйонів українців. За 2 роки збираються надати таку можливість для 15. Завдяки цьому в уряді сподіваються на 5% підняти ВВП країни. Швидкий економічний ріст можливий тоді, коли ми будемо запроваджувати нові сучасні технології в розвиток національної економіки. Насправді, ми багато років були країною з сировинним типом економіки. Ми розуміємо, що без впровадження сучасних технологій ми не можемо з вами бути достатньо конкурентними. Втім, оператори зв'язку стверджують, що держава гальмує процес розповсюдження швидкісного інтернету. Зокрема, через відсутність дозволу від регулятора на використання вже куплених частот під мобільний зв'язок 3-го та 4-го покоління. Ми знаходимося на сьогоднішній день в такому кріпацькому праві стосовно використання радіочастотного ресурсу. І якщо нам дати ці частоти, то ми сьогодні розвиваємо мобільний зв'язок 3-го, 4-го покоління до населених пунктів, включно 10 тисяч населення. Також представники компанії зв'язку кажуть, що розповсюдження швидкісного інтернету в селах наразі є економічно невигідним. Таке можливо здійснити лише через державну підтримку. Нині в Україні досі діє пенсійний збір на мобільний зв'язок 7,5%. Його ввели як плату за розкіш, коли цей вид комунікацій був доступний не всім. Нині частка цифрової економіки в світі складає понад 20%. Таких показників планують досягти і в Україні.